Параграф 7. Суспільне та господарське життя за доби розквіту Русі України. Основні верстви руського суспільства. Ви вже знаєте, що групи населення із закріпленим за ними тогочасним законом, правами та обов'язками, нормами поведінки і звичаями називають верствами. Зрозуміло, що представники різних верств руського суспільства мали неоднакові права. Це можна зобразити у вигляді піраміди, яку дослідники називають суспільною. Верхівку Суспільної піраміди Київської держави посідали князі. Спочатку князі вожді були в кожному східнослов'янському союзі племен. Згодом на київському столі утвердився рід Рюриковичів і з часом поборовши місцеві князівські роди, саме ця династія стала володарювати в Руських землях. Найвпливовішим князем був Великий князь київський. У столицях земель князівств сиділи удільні князі. Важливо, що на відміну від інших верств тогочасного суспільства, князівська верства була закритою. До неї можна було належати тільки за народженням, лише син князя міг бути князем. Князі мали в київській державі найбільшу владу. Вони були не лише верховними правителями країни або землі князівства, а й головними розпорядниками всього місцевого життя. Київські володарі опікувалися законодавством і судочинством, керували військом, ухвалювали рішення про оборону країни беручи безпосередню участь у воєнних походах. Князі налагоджували відносини із сусідніми державами, укладали мир або оголошували війну. До панівних верств належали бояри у літописах. їх згадують поряд із князем від X століття. Боярські роди формувалися з місцевої родоплемінної знаті, а також із пливових дружинників, які за військову службу отримували від князів земельні маєтки вотчини, що їх могли передавати в спадок. Боярська верства, так само, як і князівська, не була однорідною. З поміж руських бояр були бояри великі і малі. Великі бояри ставали воєводами. Тисяцькими. Князівськими канцлерами, а малі соцькими, десяцькими тюнами, управителями маєтків, дворецькими тощо. Привілейованою групою руського суспільства були дружинники, професійні воїни. Вони не лише брали участь у воєнних походах, а й обіймали певні урядові посади. За вірну службу князеві, дружинники отримували грошову винагороду, а також землю, що ставала їхнім умовним володінням. Тобто належало доти, доки дружинник служив своєму сюзеринові князю. Із запровадженням християнства як державної релігії почали формуватися верства духівництва, до якої належали служителі церкви. Становище духівництва в суспільстві зміцнювалося в міру збільшення впливу церкви в державі. Духівництво найосвідченіше верства тогочасного суспільства. Воно впливало не тільки на духовне життя, а й на світське, особливо на розвиток культури. На середніх шаблях суспільної піраміди перебували представники міської заможної верхівки, а також купці і ремісники. Вони були особисто вільними, проте не належали до привілейованих верст суспільства і мусили сплачувати податок на користь князя. Найчисленніша група тогочасного населення Русі селяни смерди. Вони були особисто вільними, мали власне господарство, землю, мешкали в князівських селах і платили князеві данину. Стосовно багатьох русичів, уживали назви наймит-челядин. Якщо наймити працювали в хазяїна за платню, залишаючись особисто вільними, то челядь не була вільною, і продавали, дарували, передавали спадщину. Челядниками ставали здебільшого військово полонені. У повній власності пана перебували і холопи, проте холопство не було довічним, і з тогочасних джерел довідуємось, що за добру службу холопа могли відпустити на волю. Щоправда, невідомо чи часто таке траплялося. Якщо смерть через якісь обставини втрачав власне господарство, то міг позичити гроші купу у землевласника, але цю позуку мусив відробити. Саме тому селянина, який працював за купу, в господарстві пана називали закупом. Відпрацювавши, бог такий тимчасово залежний селянин ставав вільним. Різновидом тимчасово залежних селян були і ядовичі, селяни смерди, які Укладали договір з князем чи феодалом та працювали на умовах цього договору. Особливу групу населення становили ізгої, так називали людей, які з різних причин випадали зі звичного середовища, втрачали з ним зв'язок. Ізгоями, зокрема, ставали смерди, які втрачали землю і господарство, проте не потрапили в залежність до феодала. Так само ізгоями називали князів, які не мали землі і княжінь. Повсякденне життя давньоруського міста. Руські землі 9-10 століття у скандинавських джерелах називали країни градів, так багато виникло тоді укріплених поселень фортець. Поява найдавніших східнослов'янських місць сягає кінця – початку 9-го століть. Виникали вони здебільшого на основі племінних центрів городищ. Щоправда, не кожному городищу судилося стати містом, а лише тим, де розвивалися ремесла і торгівля. Згодом вони ставали центрами управління навколишнім. Між землями, місцем оборони від нападників. Так городище перетворювалося на міста. У 9 столітті на початку одинадцятого у Русі налічувалося вже близько 30 великих міських центрів з укріпленнями фортецями. Великі міста складалися зазвичай із трьох частин. Перша це дитинець, фортеця, укріплена стінами, валами, ровами. Дитинець у Києві також називали горою або верхнім містом. На дитинці будували князівські та боярські двори. Від часів хрещення Русі саме тут розташовувалися найважливіші церкви та собори. Нижче від дитинця уздовж Дніпра розкинулася торгово реміснича частина міста Поділ. Археологи встановили, що серед його мешканців були купці. І ремісничний люд, ончарі, кожум'яки, ювеліри тощо. Велику частину подолу займало торговище, де сходилися гості, тобто купці з різних куточків світу. Саме на подолі у гавані стояли їхні кораблі. Поділ так само, як і верхнє місто, оточували стіни з вежами і в'їздними воротами. Поза міськими укріпленими розташовувалися передмістя або села. Їх заселяли ремісники певної спеціальності. Кожум'яки селилися біля води, гончарі біля виходу на поверхню землі гліни тощо. У великих містах мешкали князівська родина, бояри, дружинники, духівництво тощо. Князі і бояри жили у двоповерхових будівлях з багатьма покоями. У князівських палацах, боярських хоромах завжди було гамірно. Тут чатували дружинники, метушилися слуги, юрмилася челядь, звідси віддавали накази, тут судили і урядували, сюди звозили данину. У просторих залах, де збиралися дружинники-охоронці князя, часто відбувалися бенкети. Садиби простолю дотулилися на невеликих ділянках землі. Помешкання городян були здебільшого однокімнатними з глиняною долівкою, заглибленою на 20-70 см у землю, площею не більше 18-20 метрів квадратних. Споруджували також господарські приміщення, навіси, клуні, хліви. Забудова давньоруських міст була не такою щільною, як у Західної Європі і Візантії. Будинки зазвичай оточували пишні садки. Між рядами будівель залишали проїзд вулицю. Напрямок вулиць давньоруського міста нерідко залежить від рельєфу місцевості. Сходилися вони до торгової площі біля міських брам чи дитинця. Вулиці вимощували дерев'яними настилами. Розвиток торгівлі землями Русі України проходили кілька важливих міжнародних торговельних шляхів. Вам уже відомий шлях із варягів у греки або грецький. Сухопутний шлях Залозний пролягав із Західної Європи через Приазовські степи до Каспійського моря і далі до країн Закавказя та Сходу. На початку 11 століття виник суходільний шлях із Києва до Верхньодонайських міст, який пролягав через Південну Русь, Польщу, Моравію, Богемію. Протягом 11-13 століть налагодилися жваві торговельні зв'язки між руськими землями князівствами. Спершу в обігу в руських землях були карбовані гроші. Інших держав, здебільшого, арабські срібні монети дирхеми. першим почав карбувати златники і срібляники Володимир Великий. Згодом інші князі також почали карбувати монети. Від середини 11 століття набули поширення грошей у вигляді зливків срібла, усталеної маси і форми гривні. На наших теренах користувалися гривнями двох різновидів київськими шеспутниками та чернігівськими. Плескатами використовували також вагове срібло. Життя і побут селян у Київській державі. Більшість тогочасного населення Русі мешкала в селах, так називали й неукріплені поселення, згадки про які є вже в перших угодах Русичів із візантійцями. Бо денне життя заняття мешканців села не змінювалися упродовж віків. Чільне місце в господарстві, як і раніше, посідало землеробство. Русичі навчилися використовувати плуг, це поліпшило якість оранки, дало змогу успішніше боротися з бур'янами і відновлювати родючість ґрунту. Поряд із невибагливими ячменем та вівсом почали сіяти пшеницю і жито. На городах селяни вирощували різноманітні овочі капусту, ріпу, огірки, гарбузи, часник, моркву, буряки, цибулю. У садках росли яблуні, груші, сливи, вишні, розводили велику рогату худобу свиней, овець, коней, різну птицю. У сільськогосподарських роботах застосовували найчастіше волів, рідше коней, займалися і промислами мисливством, рибальством та бджільництвом. Мешканці тих чи інших сіл часто спеціалізувалися на певному промислі. Розвиток ремесла. За підрахунками дослідників, у русі Україні було відомо близько 70 ремісничих спеціальностей. Залізо здавна добували з болотяної руди, плавляючи її спочатку в земляних печах. З восьмого століття з'явилася досконаліша споруда домниця. Домницю наповнювали деревним вугіллям та подрібненою рудою і подавали в неї за допомогою спеціальних шкіряних міхів повітря. Так одержували крицю, метал і шлаками, окаленою та іншими домішками. Надзвичайно розвинене було ковальство. Археологи твердять, що в руських землях ковалі виготовляли із заліза 150 різних виробів. Знаряддя праці, ремісничі інструменти, зброю, предмети хатнього начиня. Майстри ковальської справи досконало володіли різними способами обробки заліза куванням, зварюванням, обточуванням, поліруванням тощо. Удосконалювалася обробка міді, срібла і золота. Вироби давньоруських ювелірів майстерної і на оздоблені досі викликають захват, із прикрас популярнішими були сережки, браслети, персні. Вичинка шкіри волів, і коней, з якої шили взуття, була відома у Русі під назвою чинбарство. Вичинка шкіри овець для одержання овчини називалася кушнірством. Поважною справою було гончарство. Гончарі виробляли з глини безліч речей, зокрема дитячі іграшки. А від 10-го, 11-го століття навчилися виготовляти кераміку, вкриту поливою. Чимало речей для господарства виготовляли плетінням, як сировину використовували лозу, верболіз, хвойну та дубову скіпку, коріння, ялини, сосни, кору дерев, молодої липи та берези тощо. Чи не найдавніше ремесло? Слов'янські жінки виготовляли із конопель і льону тканини спочатку для власного вжитку, а з 9-10 століть вже й на продаж. Бондарство відоме в Україні Русі вже в 10 столітті. Мондарі виготовляли місткий посуд діжі, барила, відра, коновки, балії, дійниці та інше. Майстри, крім звичайних теслярських інструментів, користувалися спеціальними рубанками, фуганками, циркулями, лінійками, кривим стругом.